Масштабні військові вишколи біля кордонів ЄС непокоїть і міністра оборони Естонії. Росія вдасться до військової агресії проти Білорусі, якщо політична ситуація там зміниться, як це було в Україні. Про це міністр Ріхо Террас заявив в інтерв'ю місцевому виданню ERR. За його словами, креслити агресивні плани у Кремлі почали 2014-го. Мета нинішніх російсько-білоруських навчань «Захід-2017» – максимально об'єднати білоруські збройні сили з російськими, аби білоруси не змогли дати відсіч росіянам, зокрема, цитую, із братських міркувань.